Сьогодні пропоную поговорити про гіпергідроз. Гіпергідроз – це стан, який характеризується надмірним спітнінням, надмірним інтенсивним спітнінням. Це дуже актуально якраз в весняно-літню пору, коли нам стає дуже спекотно. Гіпергідроз може бути причиною ряду комплексів, може додавати нам невпевненості в собі. Існує дві форми гіпергідрозу. Перша – це локалізована, тобто вражаються, наприклад, підошви, долоні. Це може бути дуже часто ділянка під пахвами, також обличчя. Та генералізовані форми – це коли пітніє все тіло. В більшості випадків генералізовані форми паралельно є симптомом системного якогось захворювання. Це може бути інфекційний процес, може бути аутоімунний процес. Сьогодні пропоную зробити акцент і поговорити про локалізовані форми. Локалізовані форми гіпергідрозу, вони виникають самостійно, тобто вони не спровоковані якимось захворюванням. Частіше всього це генетична схильність, тобто потові залози в підлітковому віці починають активно працювати, і до дорослого віку вже людина скаржиться те, що вона дуже сильно пітніє, їй досить важко вдягати, наприклад, бавовняний одяг, тому що видно, якщо це стосується пахв, видно сліди від поту. Також найчастіша скарга пацієнтів при локалізованих формах, наприклад, якщо розібрати долоні, це те, що в них з'являється дисгідроз або екзема. Під пахвами це частіше всього супроводжується почервонінням, печінням шкіри, тому що піт в надмірній кількості він провокує запалення шкіри. Для лікування гіпергідрозу використовується ботулінічний токсин типу А. Його дія насправді досить банальна, досить проста. Він перериває нервову передачу до потової залози. Відповідно, вона починає продукувати менше вологи. Сама процедура введення ботулінічного токсину є достатньо комфортною. Але перед цим ми проводимо з пацієнтом спеціальний тест. Називається він проба мінора. Ми пропонуємо пацієнту поприсідати, попригати, для того, щоб була якась фізична активність. Далі ми наносимо розчин йоду, присипаємо крахмалем, і ділянки, які інтенсивно пітніють, ділянки, на які нам треба звернути увагу, вони чорніють, тобто темніють. І ми, відповідно, бачимо, куди нам потрібно ввести препарат. Ефект після процедури, він наростає впродовж 14 днів. На 14-й день ми оцінюємо сталий ефект. Тобто ми розуміємо, чи потрібна нам корекція доведення препарату, чи цілком нас задовільняє результат після процедури. Сама процедура введення ботулінічного токсину достатньо комфортна і безболісна. За необхідності ми наносимо крем-анестетик, і самі ін'єкції, вони є внутрішньошкірними. Це є декілька таких проколів, які абсолютно комфортно переносяться пацієнтам. Як нам потрібно підготуватись до цієї процедури? Пацієнтам я рекомендую за 24 години не голитися для того, щоб не було подразнень в місці ін'єкції, якщо це стосується пахових ділянок, та не використовувати антиперспіранти. Також дуже важливим нюансом є те, що пацієнти, які хочуть виконати цю процедуру, це те, щоб вони не приймали препарати групи Б. Це можуть бути досить часто вітаміни для волосся, для покращення якості шкіри. Тому що, власне кажучи, вітамін Б, він зменшує дію самого ботулотоксину. Реабілітація після процедури абсолютно її немає. Ін'єкції, вони дуже комфортні, вони є малесенькими. Проводяться спеціальним інсуліновим шприцем з досить тоненькою малесенькою голочкою. Сама маніпуляція займає по часу 30-40 хвилин, тобто можна її назвати процедурою обідньої перерви. Після процедури ви можете займатися абсолютно своїми всіма справами. Єдине, що не потрібно приймати гарячий душ, не потрібно використовувати протягом 24 годин антиперспіранти, а також не відвідувати сауни, бані.